В електронній петиції до міської влади громадські активісти просять виділити землю, аби створити зоопарк, опікуватися яким буде колишній дресирувальник і власник приватного зоокуточку Сергій Пальохін. Він, до речі, впевнений, звіринець у Хмельницькому можна і потрібно відкрити. Я готов действительно заняться вопросом, чтобы создать у нас в городе полноценный, скажем, по возможности полноценный зоопарк, потому что есть некоторые виды животных, с которыми тяжело, сразу так не получается их взять, потому что они являются на грани вымирания. Ну а так, в принципе, больше видов животных можно спокойно доставать. Як доглядати тварин, чим їх потрібно годувати і від яких хвороб берегти, Сергій Пальохін знає. Каже, має у цій сфері багаторічний практичний досвід. Нині у своєму зоокуточку утримує пару левів, які цього року принесли 4 левенят. Є тут ведмідь, єноти, кенгуру, птахи і черепахи, і лисиці. Порахував, якщо відкрити у Хмельницькому зоопарк, де мешкатимуть до сотні видів тварин, витрати щомісяця не перевищуватимуть 20 тисяч гривень. Никакой сложности не составляет. Я вот, допустим, что по львам договорился с частными предпринимателями, которые вот имеют птицефабрики, бойни. Вот у них беру отходы. То есть это вполне нормальный рацион для хищников, вот, которые питаются мясом. Для остальных животных, которые вот другими продуктами, там, овощами, фруктами, та же самая есть предприниматели, сельскохозяйственники, которые тоже самое, вот я обратился, они готовы, помогают, начали помогать. То есть будет больше животных у меня, они будут больше давать продуктов. За оцінками експертів, для створення зоопарку в місті потрібно знайти не менше 2 гектарів вільної землі. Причому бажано, аби ця ділянка була віддалена від центру. Для зоопарку потрібно, щоб він був повноцінний, красивий зоопарк. Ну, це потрібно місце, це потрібно розширення. Тобто не йде мова навіть про гектар землі. Наприклад, на хижу тварину, там лев, ведмідь і тому подібні, рись, тигр. Має бути мінімум 30 квадратів на одну особу на вигульний майданчик. Тобто, якщо це там сидить 2 тварини, це мінімум має 60 квадратів бути. Зоопарк потрібен, але він має бути комунальним. У цьому переконаний директор міського підприємства «Парки і сквери», яке наразі утримує зоокуточок в парку Чекмана. Тут проживають 3 ведмеді, різні види птахів і невеликих диких звірів. На їх утримання щомісяця витрачають 7-8 тисяч гривень. Є 3 медведі. Є лебіді, є качки, є голуби, є кози, є в'єтнамські свині. Тобто він такий більш це як дитячий зоокуточок. Для медведів закупаються продукти і овочі, і фрукти, і риба, і м'ясо, варяться каші, все, що потрібно. Новий зоопарк цілком можливо розташувати тут, на території парку Чекмана, вважає Володимир Лукін. Потрібні лише просторі вольєри. Гарні умови у нас в парку, тому що це якби місце відпочинку, сюди всі йдуть мешканці, так і ті, хто до нас приїжджають в гості. Експерти запевняють, створити необхідні умови і відкрити зоопарк у Хмельницькому цілком можливо, особливо зважаючи на досвід інших регіонів. Були близько Львова, там, здається, 60 кілометрів, є приватний зоопарк. Дуже в гарному стані, дуже гарні вольєри і дуже залишилися вони довольні. У самому Львові комунального зоопарка немає. У Києві є зоопарк більш-менш на непоганому рівні, але це для мене, як для приїжджої людини. Я приїхала, подивилася, мені сподобалося. Самі ж київляні, вони бачать, багато там є проблем і неналежне харчування, теж, ну, часто пишуть і в соцмережах і так далі. Тобто зараз взятися за те, щоб побудувати зоопарк, це має бути зоопарк найвищого рівня. Отже, якої форми власності має бути справжній зоопарк, комунальний чи приватний, містяни ще міркують. Але те, що звіринець потрібний, не сумніваються. Чи приватний, чи комунальний, ну, я не можу відповісти на це питання, тому що це, напевно, мають вирішувати наша влада, чи спільна якась думка з волонтерами, чи з людьми. Ну, я не знаю, як відповісти на це запитання. А зоопарк, звичайно, повинен бути, тому що дітям це в радість, вони приходять сюди, вони бачать, як тварини ростуть. Можна зробити як приватний заклад, але держава повинна все одно допомагати таким людям, які намагаються в нашому місті створити такі куточки для того, щоб наші діти могли бачити, наприклад, тих самих левенят вживу, а не тільки по телебаченню. Ну і громадськість сама може так само допомогти тими самими пожертвами. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.